Куди зібралися такі гарні? На роботу. Коли в останньому костюмі? На весіллі. А на футбол в костюмі? На футбол, до речі, з Шахтарем. На Лігу чемпіонів. О, які відчуття? Якось, я не знаю, коли знаєш в формі, то це мені здається трошки інакше. А коли от так солідно, то це інші відчуття. Ну, чесно, не дуже комфортно. Коли востаннє в костюмі от були, їхали на гру? Пригадаєте? На гру? Ну так, на футбол. Та, ну, тільки в своїй уяві. Тобто це перший раз? Ну, звичайно. І як? Ви мені скажіть. Ну, наче гарно. Виглядає дуже гарно. Я сподіваюся, що не тільки виглядає. Коли востаннє в костюмі от такому? Одягали, в принципі, костюм? На весілля. Добре, що не в школу. А на футбол так їздили по-парадному? А, на футбол це ще в «Динамо» було. Нам теж робили костюми, ми не пам'ятаю. А, це щось там з Лобановським було зв'язано. Угу. Як відчуття? Як... Чи подобається лук? Можна б і так заходити відразу в кабіну пілота. You are so beautiful with this suit. Thank you very much. So, with what expectation and feelings are you going to Slovenia? With expectation to win, for sure, and to have fun. To have fun? Yeah, on game. Uh-huh. You need to have fun to win. Чекай, що по кроватці? Ти вмієш зав'язувати кроватку сам? Ютуб допомогу. Серйозно, по Ютубу? По Ютубу. Швидко справився? З другої спроби. То ти тепер фахівець по кроваткам, можеш всім майстер-клас дати? Ні, ну тільки з Ютубом, я так ще не вмію, я перший раз зав'язував. А взагалі кроватка теж останній раз на весіллі була в тебе? Не було кроватки. Це взагалі перший раз, що зав'язував кроватку. А звідки ви вмієте так кроватки зав'язувати? Це Ютуб все. Тобто це сьогодні ви вивчили на Ютубі чи раніше якось? Ще коли була в нас фотосесія. Ага, то ви підготовлені? Так, але мені за це не доплачують чомусь. То давайте таксу поставимо. Яку? Ну, я не знаю, давайте. Щоб... Пару євро вистачить? Так, щоб, може, дружині на духи хотіло duty free. 2 євро, окей? Окей, no problem. Це вже коштує 10 євро, 10 євро. Та ні, я безкоштовно роблю. He doesn't know how to do it. He should be paying for it. For learning? Крісло так краще. Che bonito, eh? Хорош, Дима. З якими очікуваннями і сподіваннями летите в Словенію? Тільки перемога. Навіщо по-іншому летіти? Є таке відчуття, що, знаєте, на порозі якоїсь історичної меті перебуваєте? Так, для клубу це історична подія. Перший раз – Єврокубки. У зв'язку з цим хвилювання більше не стало? Хвилювання є, але це нормально, тому більше поки немає. Не знаю, можливо, в день гри буде ще більше, але поки нормально. Thank you.
for passengers traveling. Хорош, хорош, мальчик. This guy is fine. But please, this guy is looks like you. Crazy. Just a couple of places, like some mud. You will be taken to the aircraft by bus. Passengers traveling in lock business class, Star Alliance Gold Party.